Віфлеємський вогонь миру передали сьогодні до Греко-католицького кафедрального собору в Ужгороді. Для цього до міста приїхали понад 100 пластунів з України та Словаччини. Про це сказав голова Ужгородського осередку скаутської організації «Пласт» Іштван Удут. Передача вогню відбувається 21 рік поспіль. Називається «Віфлеємський вогонь миру». Віфлеємський, бо він запалений на місці народження Ісуса Христа, вогонь, бо вогонь завжди є в християнстві символом присутності Бога і миру, миру того, що нам завжди бракує, миру в наших сім'ях, миру між чоловіком і дружиною, миру між батьком і сином, між братом і сестрою. Для мене щось значить це вогонь – це в моїй душі радість і радість у моїх дітей. Це саме велике щастя, яке я можу на рождественський стіл покласти. Свічку святого огня. І щоб у нашій країні був мир, злагода, на кінець кінчилася наша не нужна нікому війна, і щоб ми були всі разом.